Оги, що ведуть до відкриттів радіо М Щодня досліджуємо глибини думок та ідей разом. Від учня до майстра про людей ще того гарту у програмі майстерня. Вітаємо всіх у програмі майстерня. Сьогодні мова піде про кошти дітей. Але перед тим, як і гостю представити і тему озвучити, хочу почати із прикладу, з реального прикладу моєї подруги, з якого ми і сміялися і плакали водночас. Її сину 4 чи 5 років. Отут уже не можу сказати, скільки точно: день народження, приїздить бабуся. А ви знаєте, що бабусина, любов до онуків часто перешкалює ніж любов до власних дітей. Так, от, повертаючись до історії, приїхала бабуся. Ся на день народження внука подарувала внуку гроші, подарувала не п'ятдесят, 50, не п'ятсот. Це ж її улюблений онук подарувала п'ять. Тисяч гривень всі ці моменти, типу, мама говорить: синочок, давай, хай кошти будуть у мене. Вони не увінчалися успіхом, тому що день народження у мене, я господар свята, значить, я маю розпоряджатися своїми грішми, і наш герой поклав ці п'ять тисяч у здається, скриньку для цукерок, якусь коробку для цукерок. І у цій святковій метушні якось все забулося, взагалі забулося, і потім, через декілька днів, в гості до нашої сім'ї є героїв, проходять однолітки нашого маленького героя, там його друзі. І поки там мама чаює на кухні зі своїми подорожками, наш герой роздарував усі гроші. Одному дав одну купюру в тисячу гривень, іншому дві купюри в тисячу. Ну коротше, роздарував усе, що в нього було. Приходить якийсь момент, і мама каже: Синочку, я тобі там черевички пригледіла. Давай відкриємо скриньку, трошечки витягнемо звітам. А в скриньці нічого нема. І почалися ось ці неловкі такі моменти, коли мама телефонує в іншу сім'ю, і говорить: ой, ви знаєте, тут у нас <кій> маленька халепа сталася, як би нам це вирішити. І все таке, друзі, історія повчальна, і ми її можемо ретранслювати на більш доросле життя дітей. На той момент, коли дитина вже має свої кишенькові кошти, навіть зараз не будемо углублятися у деталі, де саме вона взяла, чи посуд мила, чи бабусі на день народження надарували. Але коли приходить той момент, що і батьки. І діти, і оточення, якби розуміє, що можна би вже відкрити і банківську картку. Але чи вміє дитина розпоряджатися грішми? Чи може вона їх цінувати? Чи знає вона що таке витрати? Тому, друзі, тема актуальна. В сьогоднішній темі нам так як програма майстерня, це означає, що ми чогось маємо навчитися, навчати нас буде Юлія Корнічук. Вона є фінансовою радницею. Дякуємо вам. Да -да. Всім добрий день, рада вітати. Е, так, е, Я навіть і не знаю, з чого почати. Мабуть, з ось цього моменту, коли до вас, як до консультанта, звертаються батьки. Я сподіваюся, що звертаються да, з цими питаннями батьки. Типу, я вже думаю відкривати дитині картку. так, Звертаються. Є такі запитання. Чудово. Вони починаються найчастіше з якого віку взагалі дитині говорити про гроші? І ось тут е, хотіла б зазначити, що вже з 5-6 років ми можемо дитині говорити про гроші, а саме е, показувати, що це таке, е, звідки гроші беруться в нашій конкретно да, родині. І таким чином, дитина вже до того часу, коли треба відкривати банківську картку, вона вже приходить з певними знаннями mm -hmm. щодо грошей. Е, також дитина повинна розуміти, чому що є потреби. Да, на які нам треба гроші, і є наші бажання, які uh -huh. тут у нас відмінності? Щодо банківських карток, звісно, звертаються, оскільки це дуже зручний продукт на сьогодні, і багато варіантів, і багато банків пропонують такі продукти, як дитяча банківська картка. Коли батьки звертаються до вас за консультацією, то що найбільше їх тригерить, страшить або за що вони найбільше переймаються в контексті цієї теми? В контексті е, теми, як дитина буде витрачати гроші, да? чи не будуть ці гроші, ну, зі слів батьків, протринькані на цукерки, на якісь взагалі е, непотрібні речі? І mm -hmm. е, е, як привчити дитину заощаджувати? Бо знову ж таки, повертаючись до теми е, кишенькових грошей, чи завжди кишенькові гроші ми повинні давати за. Ну, не знаю, щось. за, за щось, да, за гарні, Доглядеш, оцінки. Сестричку, гарні оцінки. Да, Косу, за так. роботу вдома. Да. От, чи все ж таки, е, ми визначаємо фіксовану суму, да це як наші такі е, щомісячні виплати дитині. Вони конкретно не прив'язані до чогось. Але дитина розуміє, що у неї є фіксований бюджет, тобто певна фіксована сума. А у вашому випадку, в особистому випадку в моєму... так ви як чините фіксована плата чи плата да, за щось? Якраз фіксована плата. Чому так? Бо я зацікавлена е, щодо її навчання. Вона вчиться добре, але я так позиціоную, що навчання це її робота, це її вклад в себе. І якщо я почну платити за оцінки, добре. А якщо завтра не зможу платити за оцінки, то що значить дитині не треба вчитися, бо навчання це такий прямий обов'язок, да, і навчатися гарно, бо якраз далі гарне навчання дасть їй змогу заробляти гарні гроші. Що стосується сімейних якихось ну то також да, ми родина, у кожного члена родини є певні сімейні обов'язки. І ну, якщо так візьмемо, мамі хтось платить за миття посуду да, чи ні, прибирання, ні, ніхто не платить, чи татові, який виносить сміття. Да, ви можете, Можна встановити, наприклад, за якісь окрему роботу, да, якщо ви бачите, що це зацікавить дитину і це дійсно. Буде ну, для неї додаткова якась робота, яку вона може виконувати, якщо захоче, може не виконувати, і таким чином отримати додаткові гроші. Бо одразу прив'язати отримання кожної гривні до певного обсягу роботи ну, мені не імпонує такий підхід. Угу. Поясніть, як ви особисто привчаєте або виховуєте в своїй сім'ї, у своїй доньці цінність грошей. Я не знаю з якої ви сім'ї для мене це. Питання відкрите і до кінця не розібране, тому що я із того мему, я не з багатої сім'ї, тільки трошки в іншому контексті. Тобто я мала батьки покривали якісь базові потреби, а на мої хотілки я мала якось щось придумати сама, або батьки просто показували, тобто, ну вибач, ну не буде. І коли в школі перше з'явилися в усіх поголовно тетріси, я так, я теж хочу тетріс. Але батьки не давали на це гроші. І так склалося в моєму житті, що я мала працювати. І як тільки не з'явилася, Можливість мати якісь гроші реальні за якусь працю, там 15 років, я вже все я була щаслива, що я можу собі щось дозволити. І в моєму розумінні є цінність грошей, до прикладу, коли ну навіть і до війни, і після війни, коли я несу із супермаркету два кулька самі. В один кульок 7 кг, і другий з продуктами харчування. Вірте, не вірте, в мене на вустах молитва: Бог, я дякую тобі за те, що я маю роботу, я маю кошти, я можу принести додому харчі. Дякую тобі! І коли почалася війна, в мене я. І це те саме говорила, тільки вже зі слізьми на очах. І коли мене випадковим чином занесло волонтерство в пекарню, і в лютому у нас я на лівому березі було все підчищено під нуль, і я несла цей хліб, у мене зараз йдуть мурахи, мороз шкірі. Тому що я пам'ятаю це, я зараз почну плакати, але я не буду плакати. Я тоді з слізьми на очах говорила: Боже, я дякую, що я несу хліб. Але ось кульмінація: коли я приношу ті пакети додому. Моя дочка, і я думаю, що знайдеться ще плюс один, хай знайдеться радіослухач, а що вкусненьке там? Оце паста твоя кс. І ти такий, як? Чому? Що я пропустив? Що я не зробив? І я думаю, що це тема для дуже багатьох людей, тому що мені здається, хай я помиляюся, але все-таки наші діти живуть значно краще, ніж ми. і немає такої цінності. Мене досі пробирає мороз по шкірі, бо тема не закрита. Я з вами погоджуюсь на тисячу відсотків. Я згадую своє дитинство, і я так мріяла про те, тамагочі, магочі, яке мені на той час батьки ніяк не могли дозволити. Так? Кишенькові гроші були, але це були кошти на якусь там плюшку, яку можна з'їсти на перерві, і все. І грошей дійсно не було. І потім, керуючись таким вихованням, чи добре воно було, чи погане. Я дуже вдячна батькам, виховували, як могли. Так? Бо якщо ми Спасибо. повернемося назад Ну Хто їх цьому вчив? Хто розповідав про те про бюджетування, про фінансове планування. І, звісно, коли я вже доросла, да маю доньку, то я вкладала час і зусилля в те, щоб вона була забезпечена краще, щоб не було от такого, я хочу там ну вже не томагаче, а щось інше. Тобто, десь я, напевно, навіть так самостверджувалась і раділа за себе, що я можу дозволити. Але тут також є. Тонка така грань, да, бо потім ми з одного боку можемо тішитися, що дивіться, мої доньки є все, а з іншого боку, одразу сумувати, що да, не ціне дитина, вона так. все має і вона нічого не цінить. Тому однозначно треба говорити і показувати через власний приклад щодо вартості грошей. Так, щоб дитина розуміла, де гроші в сім'ї беруть, беруться, і розповідати про свою роботу, розповідати про роботу там, другого члена сім'ї, чи мама чи тата, щоб доносити до дітей, що як ці гроші заробляються. Бо потім е, витрачаємо, радіємо, да, у дитини не спрацьовує. Ну, добре, у батьків завжди є гроші. І добре. <с>?, да, і я отримую все, що хочу. Ну, І плюс, е, з певного віку, коли вже доньки з'явилася фіксована сума е, якраз на банківську дитячу картку, да, я її перераховую. Ось тут вже ми підходимо до е, бюджетування, що це фіксована сума. Що, будь ласка, думай, на що ти витрачаєш. Е, Показую також через власні приклади щодо м, порівняння да, от вартість тієї чи іншої речі. Добре, це коштує, припустимо, тисячу гривень. А що ще ти б могла купити на тисячу гривень? Угу. І там, дивись, можна і це, і це. А наскільки, от, да, якщо це якась нагальна потреба, то добре, зрозуміло. Я як мати, це мій обов'язок да, закривати там базові основні потреби. Але якщо це якась там хотілка, да, чергова, то добре, давай, скільки це коштує, скільки тобі треба заощадити, щоб з твоїх кишенькових грошей ти могла це собі дозволити. Да? Зрозуміло, що зачасту, так, певно, вже сума є, там, відсотки 80. Ми, ну, добре, там, або Новий рік, або день народження, або ще якесь свято. Але е, що я бачу, консультуючи клієнтів, це м, такий розрив да, між, між тим, як би ми хотіли, от ми е, дітям говоримо, да, там, гроші це ось так, ось так. А при цьому самі ну, взагалі так не робимо. Угу. Або приходимо і починаємо говорити, що гроші це щось страшне, гроші це зло, у нас грошей. Ніколи немає, да? ну, для прикладу, монолог е, в родині певній. І тоді, щоб ми не говорили, які самі там е, такі розумні речі про гроші нашій дитині, але якщо в картинці сім'ї це не використовується, ну, вибачте, дитина буде наслідувати е, ту поведінку з грошима, яка є в її родині. Ну, і ми розуміємо, що так само і я згадую вже, коли почала цю тему да, управління грошима багато років назад досліджувати, що дуже багато переконань про гроші в мене якраз і було з дитинства. Угу. І, от, і не всі вони були гарні, да? треба було їх замінювати. Тому дуже важливо відслідковувати, що вашій сім'ї. Як ви говорите про гроші? Як ви говорите про те, як вони вам достаються? Чи це каторжна праця щоденна і вам зовсім не вистачає, і всі кругом да, там, гроші до грошей, нам багато не жити? Ну, це величезний ряд таких шкідливих переконань. Але на дитячу психіку вони записуються дуже швидко, і дитина потім. Дорослі ще я думаю, ну да де мені ти грошей заробити? в світі грошей? Немає друзі. Всім хто доєднався саме цієї секунди. Ви бачите і чуєте Юлію Корнічук. Вона є фінансовою радницею, і тема нашої розмови що мають знати батьки перед тим як оформити на дитину банківську карту. Ми повернемося за декілька секунд. Долучайся до Радіо М у соціальних мережах, Ютуб канал, Фейсбук сторінка, TikTok, Радіо М, Телеграм, Instagram, Радіо Ем а також наш сайт Радіом.Юей. Радіо М це все, що тобі потрібно. Нагадуємо тема нашої розмови, що мають знати батьки перед тим як оформити для дитини банківську картку. Юлю повертаємося до нашої розмови. А, можете зараз зробити такий чек-лист для батьків, які задумуються, що от. Що краще готівка давати в готівці? Чи можна уже або так зручніше, або іще якісь там моменти відкривати банківську картку? Що батьки перед цим мають для себе зрозуміти, на дитині якось іще раз узгодити, перевірити, подивитися на дитину, які запитання поставити, і все в цьому ключі. Такий чек-ліст. По-перше, чи вже дитина готова до того, щоб отримувати кишенькові гроші? Тобто у нас є бажання, ми розуміємо, що готові давати дитині кишенькові гроші. Коли готова і ми і дитина, якщо у нас є певна довіра, зрозуміло, якщо ми думаємо, що все зараз дамо і там в дитини або вкрадуть, або вона точно десь комусь віддасть, або протринькає. Ну тоді е, треба поговорити з дитиною, да? Е, на що вона бажала витрачати ці гроші щодо того, який формат обрати: готівка чи банківська карта. А які ризики, якщо це готівка? Ризик того, що можуть загубитися, да і в такому випадку гроші це гроші точно загубляться. Бо по аналогії з банківською карткою, раптом, навіть якщо дитина втратила фізичну свою дитячу банківську картку, ви можете швидко її заблокувати, і гроші у вас залишаться на рахунку. А щодо зручності відслідковування або скажімо правильно контролю, да, за такими тратами. зрозуміло, що готівка, ну як дитина скаже, вам куди витратила, оце ви дізнаєте що угу. стосується банківської картки, тут набагато зручніше, тобто, ви, крім того, що можете бачити. Кожну транзакцію, да, що це було там покупка в школі якогось смаколика, чи в магазині, чи не знаю обід з друзями в Макдональдсі. вам все це видно. Вам видно розмір витрачань. Навіть якщо дитина перевела свої подружці, ви також розумієте, скільки і кому перевела, і раптом, якщо це якісь неадекватні суми да, для вас, ви є сумніви, ви завжди конкретну саму ситуацію зможете з дитини окремо проговорити. Бо, припустимо, Мимо видали готівку, дитина приходить і через певний час говорить: ну, все закінчилося. Так. Давай знову. <гум> да, на питання, що витратив, ну, щось туди, туди, туди витратив. Якщо ж на банківській карті закінчилися, ну, по-перше, ви також швиденько це можете побачити. А, навіть у мене траплялись такі ситуації, що. Дитина там витратила, і тут треба її поповнити. Да? Наприклад, там якась екскурсія, і ви швиденько можете поповнити. Навіть там дитина в школі, і в неї вже є кошти. Тому вам вирішувати, чи готівка, чи банківська карта, але зараз ну, максимально зручно, я б навіть сказала, що більш безпечніше оформити саме банківську дитячу картку. Відразу уточнюючи питання в попередній програмі із вами, друзі, хто не дивився із Юлією попередній ефір, де ми говорили про, про кредити, де ми пропонували вам дослідити одну з принципів, як можна їх закривати, кредити, ви, пані Юлю, ви говорили, що якщо у тебе є ем, така звичка витрачати кошти. Або ти знаєш, що це твоя слабинка, то все таки ліпше мати при собі готівку, а не картку. Тому що коли ти прикладаєш картку, ти взагалі нічого не відчуваєш. А коли ти маєш певну купюру або купюри і викладаєш раз за разом, ти знаєш, скільки в тебе закінчилося, скільки в тебе залишилося. А от із дітьми, і оце слово. За яке я чіпляюсь, ви кажете, дитина може або так, або протринькати. Можливо, на ось цій стадії, коли дитина тільки вчиться розпоряджатися своїми грішми, все-таки краще готівка. Я з вами просто дискутую, я у вас запитую, тому що вона бачить, а, від цієї суми я за те заплатив, і в мене ось і все, що у мене залишилося. А так вона карткою користується і не бачить залишок. А, це перше питання, що ви скажете? А... Пам'ятаю, да, говорила таке. Але що стосується дітей, ну, по-перше, якщо готівка, то будь ласка, до цього підготуйте дитину і навчіть рахувати решту. Бо я сама була свідком ситуації, коли хлопчик прийшов в магазин, дав купюру, начебто, це було 100 гривень, і потім йому дають решту і він. Взагалі навіть не перерахував. І в мене мені склалося ох, бо вони таке... бояться. Я пам'ятаю свою дочку. Іс... Боже, як, да, як про десь а десь і, да. можливо і нерозуміння, що там скільки повинен віддати, да, і, і взагалі які у нас купюри, і, і як, як це все працює. Або коли дитина бере якусь одну купюру, вона бере те, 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 те воно з калькулятором перераховує, і боїться, хоч би там ціна якась інша не стояла, щоб зараз тобі на касі, бо це ще один тригер, це ще один страх, коли тобі на касі тьотечка скаже, а тут не ми, і що приберіть щось, може таке бути. А що стосується самого механізму витрачань, да чи не протринька, це також вам потрібно проговорити ще до того, як ми даємо, не в залежності від формату, чи то готівка, чи банківська картка, а на що дитина планує витрачати кошти? Зрозуміло, що і на банківській картці, якщо це завжди дебетова, тобто тільки плюсова, дитяча картка, то якщо закінчилась, то і немає. І для дитини ось цей механізм, що вона а, бачить, ну так само наші діти, діти зараз вже настільки діджиталізовані, так. вони наскільки з гаджетами, що це ми ще да, звикли і пам'ятаємо той обсяг паперових купюр. І от він зникає. дитина завжди зможе відслідкувати баланс. неї так само в мобільному додатку, банківському, видно, скільки тих грошей залишилося. Ось а, тому. Не скажу, що цей підхід, от mm -hmm. змінить якось mm -hmm. сам формат витрачання. Що змінить, так це е, розмова. Бо як ви можете зробити? Ви можете проговорити з дитиною, да, ось на що вона планує витрачати кишенькові кошти. Далі, якщо у, у дитини банківська картка, ви бачите всі транзакції, ви бачите всі-всі витрачання. І ви вже для себе приймаєте рішення, якщо у вас якісь витрати. Е, Є сумнів, да, або, от як ми говорили, там дитину взяла, перевела подрузі за щось там, кількість сот гривень, і у вас також є сумніви, то ви вже кожну конкретну витрату можете окремо з дитиною проговорити. Бо інакше, коли це готівка, ну, дитина чи віддала, чи витратила десь. Чи дізнаєтесь ви, да, зрозуміло, що питання довіри, але давайте відверто, ну, навряд чи кожен день там дитина буде приходити і прям звітувати, носити фіскальні чеки. Ось, о, будь ласка, я витрачаю туди і туди. Добре. Погодилися. Другий момент, ви говорите, що коли у дитини закінчується кошти на карці, там, вона тебе може набрати і сказати, мам, мені тут для чогось там. Тато, мама, не вистачає. можеш підкинути. Підслухала е, одну розмову е, від тата, у кого діти є, і він говорить, що я втомився, ну бо в нього багато дітей. Ну там давайте три плюс п'ять. Там воно ну, так. Е, кожен кожні півгодини там телефонує. Ой, а мені там те, а я хочу там те те, те, те. І він говорить, що їхні картки підв'язані до якоїсь певної картки. Діти не знають, що воно є прив'язка і. Щоб постійно, щоб не замахатися в тому, щоб постійно перераховувати, вони позвонили, сказали: тато, потрібна така така сума. Вона кашвіна там є. Тобто, це теж зручна, на мій погляд, опція. Також можливо, бо ну в тим продуктом, який я використовую да, для доньки, там якраз іде перерахунок з батьківських карт чоловіка mm -hmm. або моєї на картку дитини. Зрозуміло, це погодження, бо інколи і така ситуація відбувається: донька йде в магазин, я прошу її щось там купити. Вона купує, я її просто повертаю на картку. Тобто, також якби, зручний такий обмін. Є зараз дуже різні формати, і ось це дуже важливо враховувати. Да? Якщо це багато дітей, то можливо під якусь вашу загальну картку, на яку ви певний депозит кладете, і тоді вже погоджуєтесь. Але знову ж таки, ну напевно, дорослий да, під якби підтверджує, скільки на ту картку перерахувати. Угу. Е, чи можемо ми говорити про найкращі варіанти? Про найкращі ці послуги? Чи це буде така відкрита дуже реклама або Куди ми можемо скерувати слухача для того, щоб він іще більш вичерпнішою інформацією дізнався? Це як Який банк обрати? Да? тут ну... скільки. Але є е, такі маркери, на які я б рекомендувала звернути увагу. Ну, по-перше, ви вже, е, ви, як батьки, вже е, маєте картки цього банку. І е, цей банк пропонує картку дитячу. Угу. Вам буде, скоріш за все, е, мінімальна комісія або взагалі її е, відсутність перераховувати саме. На таку картку у цього ж банку дитячу, бо я поки що не зустрічала кейсів, коли можна відкрити. Хоча думаю, що можна, просто що от вони незручні, тому ми не зустрічали, коли у батьків картки одного банку, а дитяча картка відкривається в mm. іншому банку. Бо тоді важко підв'язати да, таку картку. І, а вони, як правило, ці картки, оскільки вони відкриваються неповнолітнім, да, хоча у дитини є і мобільний застосунок, тобто вона бачить окремо свій баланс, вона може розпоряджатися, перекидувати звідти кошти, витрачати. Там, в телефоні, в... Тобто, щоб телефоном розраховуватись. А, от, ну, це дуже важливий критерій, бо, як правило, максимально зручно, коли у вас така картка, і одного банку, і дитяча це картка. Просто так. Да. По функціоналу, як правило, зараз ну, щодо витратної частини, вони всі однакові. Да? Ну, що ми можемо побачити? Ми, як батьки, бачимо всі всі витрати по цій картці. Ну і звісно, який там залишок на рахунку щодо якихось програм накопичення, тут вже в залежності від банку треба з'ясовувати, можливо, на ці кошти нараховуються якісь відсотки. Але зі скількох років зараз можна відкрити картку на дитину? А якщо не помиляюсь з 12, але знову ж таки треба в банка з'ясувати. Ну тут дуже головний момент, щоб у вас вже була розмова, да, і ви, і дитина готові е до, до цих витрачань. От ну, якось мені здається, або я впустила цей момент, що ми більше проговорили для батьків з позиції батьків. А от власне, якщо зараз нас хтось із дітей слухає, до чого вони мають бути готові, наскільки для них це щось нове, гіпервідповідальне, і чи не викликатиме це такого самого страху, як у той момент, коли дитина біля каси і вона трошки так боїться, чи вистачить коштів, чи не скаже касир щось там докласти, чи тут не вистачає ще щось. Uh, щодо формату Цікаве запитання, бо дійсно з позиції дітей я пам'ятаю, що от я якраз керувалася більше, напевно, своїми да, такими критеріями, це щоб картка для мене це безпечно. Тобто, навіть якщо дитина загубить, гроші залишаться, картка для мене це прозоро. Я розумію, куди кошти витрачаються. І що стосується готівкових коштів, то ну, якщо для цього я дитині там готівкових могла дати знаю, 50-100 гривень, да, тобто зовсім не. Невеликі суми там для якихось разових покупок, і е, треба було давати частіше через це. То на картку я можу перераховувати значно більші суми і вже е, дивитися ну, за потреби. Тобто збільшити я б, напевно, не давала б такі розмір кишенькових в готівці. Угу. Знову ж таки, ну, в кожен знає свою дитину, і я бачила також такі історії знайомих, коли дитині дарують бабусі, дідусі, батьки, кошти. дитина все там складає, складає, інша дитина іде, витрачає май майже 90%. Але знову ж таки, ми розуміємо, що якщо у нас позиція, що так, це кошти дитини, і ми показуємо, що, що це твої власні кошти, да? бо е управління грошима це навичка, це не те, що нам треба е не так один раз, ми розповіли. І все. І думаю, все складеться у дитини і зараз, і в дорослому житті. Ні, це навичку, яку нам треба у дитини формувати. Як формувати? Через власний приклад. Тому дуже важливий ще момент, таке питання мені задають часто: чи треба долучати дітей до обговорення сімейних дуже фінансових так. питань? Да. Моя думка, так. Да. Однозначно, бо, по-перше, це у дитини тренує е, навичку, да, взагалі планування. Вона бачить і я е, такий явний приклад, реальний, да, е, як у дорослі про це говорять, які вони. Е, Плани будують, да, де вони, які витрати закривають. Ну, тобто це дуже важливі такі моменти, бо потім ми якби дітей від цього да, яка ситуація може бути інакше, дітей ми від цього відгороджуємо, але коли дитина щось просить, ми завжди ну нема коштів, бо у нас там ще дуже багато яких потреб треба закрити. І от це історія точно вдовгу, да, дитина і управління фінансами. І задача батьків це підтримувати дитину на всьому цьому шляху, навчати бюджетуванню, тобто ось у тебе є твої власні кошти. Дивись, як багато варіантів, як ти можеш витратити, як ти можеш заощадити. І знову ж таки, перш ніж починати, як так цю розмову з дітьми, подумати, що гроші для вас. От якщо дитина запитає, да, а, а що мама чи тату, що гроші Яка для має бути тебе? правильну відповідь? Правильних відповідей одразу вам скажу, немає. немає. Але що це? Можливо, гроші це ресурс, який дає можливість реалізовувати ваші е, цілі, бажання. Е, можливо, е, гроші це енергія, де ви там, якщо... Припустимо, да, як підприємець, у вас є найманий працівник, і ви внесете певні витрати і можливість надавати класні послуги. Тобто треба провести таку роботу над собою і потім транслювати це для дитини. Бо якщо раптом гроші це зло, гроші це маркер. То ну, через цю позицію дитини постійно буде фанити або да, величезних грошей не заробиш, їх можна зробити тільки там нечесним mm. шляхом. Все, далі можна і це і ви в це вірите. Не дай Боже, ви в це вірите, то ну, і дитина потім так буде чинити. Вона буде десь підсвідомо навіть просто брати усю поведінку. Тому однозначно для себе з'ясуйте. Що для вас гроші, і потім, як яке ви хочете, щоб у дитини вашої да, чи дітей сформувалося Це ставлення Можливо, неправильне питання я не погуба на себе ударю. Але чи є різниця у ставленні до грошей між дівчатами і хлопцями, якщо говорити за дітей, або якщо говорити про те, з чим діляться з вами батьки? В мене мій реальний приклад, так в ну, мене теж є знайомі, у яких маленькі дітки. Ми там ділимося між собою, як хто поводиться. І от Прийшла в гості до свого друга, героя, якого ви знаєте, і в нього є братик. І у цього братика все просто ідеально. Я була в хорошому шоці і в здивуванні, тому що у нього все те, що дарує бабуся. До речі, давайте окрему тему, не окрему тему, а хоча б окреме питання про бабусі і дідусів так, і про їхню любов до онуків. Так, от, а все те, що надаровано, все те, що дано батьками як кишенькові кошти, у нього все по конвертиках. Оце у нього на приставку, оце у нього на якусь бригаду, оце для дядька, який зараз у війську, оце йому на якісь там смаколики. Я була шокована. Я кажу: а ти щось витрачаєш? Що тобі просто захотілося там якоїсь е, е, неправильної їжі, там чипсів? він таке ні. Мені чіпси мама дасть гроші, а це мої заощадження. Я була правда здивована. Я тут е, різниці між дівчата і хлопці не бачила, а от різниці між просто типами, да, е, ну, можу розказати приклад от, свій і моєї сестри. Ми зростали в одній сім'ї. І я пам'ятаю. Дідусі, бабусі, завжди там, дарували нам гроші. Так, в мене вони всі прямо з дитинства пораховані, і я знаю, це мої гроші на те, на те. Якусь частину витрачала. У сестри завжди відбувалася ситуація, що батьки, як вона говорить, позичали в неї на невизначений срок. І вона давала назавжди. Ні, а, просто да, да. до мене навіть не підходили з такими запитаннями, бо я не давала зовсім. Тобто, зрозуміло, що стилі поводження з грошима вони різняться від характеру, але все рівно базові речі ми повинні доносити да, про те, що чому важливі заощадження, чому важливо рахувати з будь-якої суми гроші. Навіть там от у тебе зараз є кишенькові, невеликі, але ось коли ти рахуєш, ти можеш їх максимально класно для себе розподіляти. Розпреді... Бо дійсно, чи можна того хлопчика сказати, іди, витрачай там 100% ні, він. ні-ні-ні, Мені таке не подобається. У мене є тут вся, вся система. от, Тому ну, якихось таких. Кажуть, не те, жорстких канонів, да, що треба саме так. Ні. Питання взагалі грошей це наскільки ми задоволені те, як ми, їх, як ми ними розпоряджаємося, як вони приходять в наше життя, як ми да, заробляємо гроші. Бо якщо. Важко вони даються, да, і діти з маличку бачать, що ну це взагалі, це дуже важко. Батьки постійно гнівуються, вони ненавидять свою роботу. І головна то... тема у сім'ї гроші. Гроші, да, да. гроші. гроші, так, і сварки через гроші і все, то ну яке, яке буде ставлення. Да? І, і потім така дитина, вона виростає, вона намагається щось змінити, да, але яким чином вона просто не хоче, щоб було так. Як було в їхній сім'ї для прикладу, але от базових розумінь ну до, добре, якщо йде вчитися і починає, а не просто, як то кажуть, тільки щоб не так. Зараз зрозуміла ще одну із дуже важливих тем про те, що ось ця розмова про гроші, про те, як роль вони виконують у житті сім'ї окремої людини, воно має відбуватися природньо. Реально, щоб ці розмови не стали чимось таким, як священа корова, або що це Бог, мамона у нашій сім'ї. Дійсно, що це спосіб, завдяки якому ми робимо те то, те-то, те то, і не більше, ні менше, тому що можна дійсно дитину із самого дитинства загнати у такі дєбрі у питанні грошей, грошей, грошей. Що... Щоб дійсно це не стало богом в сім'ї. Добре, друзі, це Юлія Корнійчук. Вона фінансовий радник. І тема нашої розмови сьогодні: що мають знати батьки перед тим, як відкрити для дитини, якщо вона вже готова банківську картку. Через мить повернемося. А ти вже слухаєш радіо М через зручний додаток. Вау! Миттєвий доступ до програм. Ефірний розклад. Трансляції в реальному часі. Персоналізовані стріми. Завантажуй прямо зараз додаток Радіо М у Play Market та App Store. Радіо М. Радіо, яке завжди поруч. Повертаючись до нашої розмови, Юля хочу ще запитати про е, ось ці моменти, коли дитина уже цікавиться кешбеком. Е, і е, навіть доростає до того моменту, коли говорить: так, в мене тут є. Е, 500, ці щасливі 500 гривень. я ще знаю, що там через півроку, через рік бабуся подарує точно, ну точно як тисячу. Вже дитина наперед суперхує, а, а ми можемо щось зробити, щоб ось ці гроші на картці, як ото то я дивилася в кіно, виростали, щоб через деякий час я зняла 5 тисяч. Так, з певного моменту можна а, дитині також робити чи то скарбничку, да, невеликий такий а, вклад, чи якийсь відкривати строковий депозит. І до цього я прям рекомендую з дитиною а, прорахувати. Можна від руки все це написати, можна в Excel. А як будуть зростати її капітал? Угу. І уже не дивлячись від суми, позиціонувати, що це капітал. Да, який ось дивись, як приростає. Плюс ми можемо ще, якщо дитина любить читати, або якийсь фільм знайти, але є дуже класна книга, яку я прям рекомендую від щирого це, серця. Це пес по на ім'я Мані Бодо Шефер, mm -hmm. максимально цікаво і для дітей, от якраз такий підлітковий вік, взагалі наскільки важливо створювати капітал. Бо Відкриваючи депозит, ми можемо показати. Ну, по-перше, знову ж таки, питання повинна дитина сама вам дати відповіді, що, на що вона хоче витратити кошти, бо просто сказати, а давай зараз тобі покладемо, і колись там, через багато років, щось буде. Повинна бути і ідея, яка мета, да, ціль, mm -hmm. така, mm -hmm. яка надихає, заряджає, щоб у дитини був е терпіння, е як в тому. Прикладі з ефіром, да, діти, так. які з'їли одразу, і ті, які почекали дочекатися і побачити, як ця сума примножується. Да, можна робити дитячі вклади, вони відкриваються окремо, тобто, це не на карті, а це окремий як депозит оформлюється і він поповнюється. Знову ж таки, дитина, ви можете визначити, що дитина поповнює його ось в рамках своїх заощаджень там на таку суму. Це також да, навичка формувати заощадження, не витрачати всі кошти, які є. А ви за ось такий прояв, наприклад, кварталу або щомісяця, якщо дитина змогла відкласти, ви там ще бонусом якусь суму додаєте. Угу. І ось через певний час, ну, припустимо, там, на півроку відкрити, ось, дивись, яка сума буде. І вже так, по-перше, ми формуємо навичку формувати капітал. Робити заощадження, не витрачати все, що у нас є, прораховувати це все. Це також важливо, що ми прораховуємо, чітко розуміємо, коли у нас і яка сума буде. А там, якщо дитина підключиться, вона може ще й більше відкладати, ніж планувала спочатку. Також батьки можуть поставити. Ліміт або, мабуть, повністю закрити таку опцію, як витрати на певну категорію. Так, до прикладу, якщо батьки знають, що у дитини є питання із онлайн-іграми, із купівлею різного обладнання для своїх ігор, і що там може бути витрачено за один день майже все. Да, да, ігор, можна так? можна обмежити і в це робиться в налаштуваннях карти. І, бо як правило, ігри це вже йде витрачання через підписку. Витрачання валютних коштів, то да, такі операції можна обмежити. Але е, я е, знову ж таки повертаюся, дуже важлива комунікація. Бо якщо е, раптом да, е, дитина стикнулася, забажала витратити, не змогла, а ми до цього говорили, що ми тобі відкриваємо, у нас з тобою довіра і все, тобто. Дізнаватися, відверто скажу, я погоджувалася з донькою, бо у нас також був період. Я не пам'ятаю, як ця гра називається, бо вони там дуже якісь цікаві назви. Але вона хотіла якийсь там меч для своєї героїні. Ось і той меч там чимало коштував, назбирала, ну і придбала після погодження о, той меч. Та бо якщо не будемо розмовляти із mm -hmm. дітьми, то буде якраз як той мем з ТСН. Mm -hmm. обіцяли і все запороли на корню. Як ми зараз говоримо, говоримо, що в життя дітей гроші йдуть від батьків постійно, без перебоїв, не так як у батьків, що там може бути і затримка а по е зарплатні, що там мають, може бути форс-мажор, якась обставина, яка тебе вибиває з колії, а от у дитина все добре. регулярно течуть гроші, окрім того, що закривається, що є нормальні базові потреби. Але... Коли я не знаю, чи це вже досліджено, чи це вже ви проходили із вашими клієнтами, коли зупиняється ось ця штука? І мама, тату урочисто говорить: синочку, ти вже дорослий, ти вже вивчився, благословляємо тебе. Um, я думаю, от якраз так як ви сказали. Я собі особисто бачу таку картинку. Ти вже дорослий, ти вивчився, ти працевлаштувався, можливо, ще і раніше. Да? Знову ж таки, це так само, як питання розміру кишенькових коштів. Ми ж розуміємо, що єдиної суми немає. Да? Точно так і сказати, що все, 18 виповнилося, я тебе вивчив, іди, будь ласка, відлучаю тебе від оцього цього потоку коштів. Допомагати чи ні, і в яких сумах зрозуміло, що кожен вирішує сам, але б я точно не рекомендувала це затягувати. Да? І... Бо тоді, ну, а де мотивація взагалі заробляти гроші? Да? І mm -hmm. коли як би ми не розповідали, а це важливо робити з самого маличку про цінність грошей для нас, от те, про що ви говорили, да, коли ми несемо хліб, розуміємо, наскільки це цінно, і дякуємо, що нас є можливість зробити на той хліб, то дитина все рівно цінність е, грошей, які зароблені батьками, і цінність своїх зароблених грошей для неї однозначно буде різна. І моя позиція, що після там, навчання, Треба зробляти власні гроші, Юлю. Одна хвилина, вона тотально ваша. Що хочеться сказати слухачам, дітям в контексті нашої теми. Прошу, виливайте душу, спілкуйтесь, спілкуйтесь, будь ласка, і тема грошей не повинна бути темою табу у вашій сім'ї. Бо повірте, коли ви почнете з дітьми щиро відверто спілкуватися щодо грошей, приймати важливі для вашої сім'ї фінансові рішення і про це доносити до своїх дітей, чути їхню думку, то гроші не будуть предметом сварок, яких чвар, а ви привчите і себе, і своїх дітей завжди знаходити оптимальне фінансове рішення. Дякую. Два технічні моменти, оскільки у нас прямий ефір. Перше, обіцяю загуглити, подивитися, зайти в словник горох, найкраще, до речі, словник, і присвідчитись грошей. Чи грошей пробачте, будь ласка. І другий момент, здається, я не здається, а я дуже неправильно вчинила, коли перекривила те, як розмовляють касири в супермаркетах. Це була дурість, і прошу вибачення за це. Я дуже поважаю вашу роботу і спасибі, що ви її продовжуєте робити. Ми маємо поважати одне. Одного і цінувати роботу кожного. Друзі, це була майстерня. Це була Юлія Корнічук. Вона є фінансовою радницею. Продовжуйте писати, коментувати і запитувати для того, щоб ми могли творити наступні програми. Дякуємо вам. Бувайте! Сподобався ефір, є запитання або заперечення? Пиши радіо